Мене у файному ранку вітаю усіх, хто зараз з нами. Бігуни з Тернопіль Running Club. Об 11 годині збираються на дальньому пляжі в Тернополі, щоб прибрати сміття в Кутківецько-Пронятинському лісі, повідомив організатор екоакції Олександр Гром'як. Робитимуть це вони під час пробіжки. 15 квітня 2018 року 10 плогерів бігли навколо Тернопільського ставу. Тоді за годину вони зібрали 50 екопакетів зі сміттям. В Україну плогінг прийшов зі Швеції. Його започаткував у 2018 році Еріх Альхстром. Основне завдання під час бігу – зібрати сміття. О 10-й годині проведуть майстер-клас із писанкарства у приміщенні Товариства «Просвіта», що на вулиці Йосипа Сліпого, 3. Майстер-клас триватиме 2 години. Під час заходу навчатимуть, як розписувати писанки, а також техніки травлення. Також художниця Надія Гута та майстриня Ірина Абрам'юк розкажуть про відмінності та особливості писанок та листівок інших регіонів України. Під час майстер-класу о 12-й годині виготовлятимуть листівки до Великодня. Це буде техніка травлення, це похожа з техніка до писанкарства, тільки навпаки. Тобто починаємо від темного, закінчуємо світлим. І також на 12:30 буде майстер-клас по створенню листівках. І в тому майстер-класі буде дуже цікава історія про те, як було колись. Тобто Просвіта для того почала створити ці майстер-класи, щоб відновити старі традиції. Ми будемо розповідати про писанкарство, про особливості, про відмінності і інших регіонів, тобто яка сама суть писанкарства. Листівки будуть створені наподобі цих, тобто це буде на папері створено контуром. Контур – це моя авторська техніка. Ми будемо спочатку також вивчати, дізнаватися історію стародавніх листівок, чому їх створюють, для чого, чому так важливо дарувати справді листівки. І техніка буде створена фломастерами, з цим контуром також ми будемо розповідати про те, які важливі є символи, що вони означають. Тобто листівка буде просто намальована, вона сама за себе говорить. Символи говорять свої слова. І тому буде створений ще один такий принт з цих символів, де дитина собі зможе потім використати на писанку, на вишиванку, на любу сумку. Тобто такий буде її узор. Сьогодні на Тернопільщині очікують дощ із мокрим снігом і пориви вітру. Про це повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. Більше про погоду вона розповість далі. Будуть проходити атмосферні фронти, тому погода буде хмарною, з проясненнями, часом дощ, місцями з мокрим снігом. Вітер західного напрямку доволі таки міцний. Середня швидкість його 9-14 метрів за секунду, пориви 17-22 метри за секунду. Вранці та вдень очікується сильний вітер 25-28 метрів за секунду. Температурні показники нічні становитимуть 0,5 градусів тепла, денні 6-11 тепла. І на цьому у мене все. Всім вдалого дня і до зустрічі!